Цьогоріч українсько-румунський день добросусідства пройшов в румунському місті Сегіт. Парк міста заполонили відвідувачі в національних костюмах двох народів. Під музику й танці веселились та куштували традиційну кухню, повіту Мармуреш та Закарпаття. Відкривали свято керівники двох прикордонних областей, запрошені дипломати та мер міста Сігет. Я дуже радий вітати вас у цьому мальовничому місті, яке є сусідом Україні. День добросусідства саме тут показує, наскільки для нас є важливою співпраця та добросусідські відносини із українцями. Маю надію, що в майбутньому вони будуть тільки покращуватися. Офіційною кульмінацією цьогорічного дня добросусідства стало підписання програми спільних дій між Закарпатською областю та повітом Мармуреш. Угода передбачає спільні одноразові та довгострокові проекти для залучення грантових коштів ЄС. Також угодою прописано обмін досвідом та співпрацю в економічній, соціальній та культурній сферах. Ми договорилися з головою повітової ради, що ми будемо працювати у сфері культури, будемо у сфері медицини мати проекти, будемо мати безпекові програми. Це дасть можливість підвищити комунікацію між українським і румунським народом. Це дасть змогу покращити проживання румунів на території України, українців на території Румунії, адже у повіті Мармуреш є 30 тисяч населення українців. Як зауважив голова облдержадміністрації Геннадій Москаль, підписана угода відкриває можливість більш широкої співпраці між прикордонними областями, не залучаючи в цьому процесі органи центральної влади. Також одним із ключових чинників цієї співпраці вважає збільшення кількості пунктів пропуску та покращення прикордонної інфраструктури. Ми зробили безвізовий режим, а на жаль, як мали 19 пунктів, так і 19 лишилося. От Хижа, Тарнумари в Виноградівському районі. Ну, я прийшов з 2015-му, і це ми вступимо вступі і не двигається. І думаю, що всі ці наміри, які ми тут виклали по подальшому економічному, культурному і транскордонному співробітництву, будуть втілюватися в життя. Після офіційної частини присутні мали нагоду оглянути представлені на святі твори мистецтв народних умільців, пройти майстер-класи, ну і, звісно, не оминути традиційних страв Мармурощини.